Доброго всім дня, вечора, ночі, хто як дивиться, не знаю. Починається вкатка в тренувальний процес. Це буде займати мінімум 2 тижні. А вже з нового року вже будемо стронгівські вправи сюди додавати і готуватися до наступного сезону. Поїхали. Вроде 12, да, Димон? Я не читал. Подожди, подожди. Выйди? Да, выйди и зайди. Заходь! Рома! Как неожиданно! Привет! Тут такая скучная тренировка без тебя. Ну что, в следующий раз, если можно, пожалуйста, за полчасика набирай. Хорошо. То как-то я бегом-бегом. Или успел плова покушать? Так я специально это сделал, чтобы ты не поприседал, а я поприседал, у меня будут сильные ноги, а у тебя слабые. Так и не хочешь, да, чтобы я тебя догнал? Как паучи. Не хочешь, чтобы ты догнал. Я догоню, лякаю, у меня нога. Длинна. У тебя просто длинна. Ну, догнать можешь. Если я спать буду. Да. Год. А какие у тебя тут... Вага. Який тебе тут вага? Я хотів сказати вес. Вимпер. Так, ну що, як тебе тренування проходить? Зараз вже добре, мені вже подобається, вже такий настрій класний. Типу, ну, вже тренування йде. Ага. А тиждень до цього я заходив, три тренування робив. Одне тренування – це 130, три підходи по 8. І я вийшов, бо мені дуже впадло стало. Присідання, присіди 100, три підходи на 10. І теж це була одна тренування, я все, достатньо об'ємна тренування про атлета. І стану зробив, ну стану я трошки попрацював, 190 кг, три підходи по 10 зробив і теж все. А зараз вже, ну якби, вже нормальне тренування, я планую зробити їх там від 4 до 5 за цей тиждень. Я думаю, що ми можемо зробити ж в один випуск, там, 2-3 тренування. Ну, навірно. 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 Ого, бля. Давай. Ну, Дима, в рот. А я хотів помогти. З таким другом і врагом не треба. Спасибо, братик. Ти такий злий, я тобі це відео... Так я чуть не зламав собі голову. Та-да, це дитячий вес. Тобі б Колін Брайс би написав би, що він smash your face. Постраховай тебе, Олексій. Давай, настройся. Отойди, отойди. Остань лише там, щоб на камеру тебе видно було, що ти нічого не робиш. Ладно. Ось тут все, красавчик. Давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два, давай. Раз. Два. О, клас. Перший був хорошо, другий – ні, третій – взагалі гімно собаче. Артур Тимур! Позивний Лео. Так, це поки доїхав, вже десь прихотів стану. Ну, тебе ніхто не заставляв. Здорово.
Притула с нами. А що ти будеш робити? Я розмінку перед підтягуванням. Рома вже включився присідати. Рома вже доганяє. Ти не сідає, ти що? А, це він типа. Зараз касається нижньої точки до пола, так? Так. Це очі він павук, поняв? Павук. Рома павук. Яка ви команда, класна. Да, ми вместе. Давай. Опять. Так, а тут да, йде жим мировий, да? А тут, тут представитель фонда Сергія Притули. Ой. Так візьмися рівно. Ладно, ми не будемо більше казати, що Сергій Притули, просто виріжеш. Типа, просто. Просто, типа, все. Просто Лео. Медленно пускай. Еще два. Давай. Рома там с ума сходит. Что он сделал? Ты Маша Мотин. Он делает экспириенсы, он делает контент. Да-да-да. Я тут один контент делаю. Да, согласен. Я считаю, что за это можно лайк поставить. Класс. И комментарий. Согласен. И подписку. На две притулу. Подписки. О, ты. Сколько ты там навешал уже? Ну, что-то трошки уже есть. Слоу-моушен? А ну дай попробую. Нет, у тебя заглючило. Ты как-то легко, тяжело делаешь. Слабый? Сука! Давай, еще 16 осталось. Блин, амплитуда лучше. Это он контент делает, пацаны. Оцените, пожалуйста. Ну тут уже два лайка на це відео. Тут все уже на копілка відкрилась, блин. Ладно, надо. Треба поскинути. Ну, пару слов для преси. Ну, ми взяли практиканта на контент-мейкера. Ну, я не знаю, мені кажется, що він не прийде стажерку. Типа він вилетить на другому випуску вже. Ми двоих взяли, у нас типа. Є одна вакансія, але ми взяли два стажера. Петля раніше. Мені зарплату не устраивает, типа, давай. Новиков, давай, що ти от. Буду красиво робити. Ти скинув скільки? 35 мінус? Як по книжці. Зараз тобі фітнес-тренера накидають. Що ти неправильно робиш? Так я ж не фітнесом займаюся. Хай йдуть собі в фітнес-зал. Реально, напишіть йому всі мінуси, там, постановка ног, голови, думки. Обратіть увагу на пальці, на локті. Це щоб хват був краще. На голову, на стрижку, на голос, на прописку. Wow.
все забрали. Це вже широчайше болять. Давай. Мені треба на коліні щось потяжелее укласти. Леха, не дави так сильно, болить. Да я ж думаю. Сейчас лимфоузлы передам. Давай, держи, Леха, не отвлекайся. Кроу. Хорош. Пускай. Ну да. Ну что? Ощущается. Давай-то. Раз. Оп. Поклали. Есть. О, четко. Держим чуть, да? Не, нормально, нормально. Бросать? Она не будет отпускать. А ну, отпусти. Я ж держу, типа, колени выше поднял, бачишь? Ну давай подержим. Давай. Валю, хорошо, еще раз пять. Давай. Давай. Отпускай, Побудили, дерзкий сделал. Бля. Больно. Все, все, встань. Я тут я закончу, да, я сейчас еще вот эту тему поделаю. Может даже пять. Так, тут контент несет. Давай, братишка, а ну дави его так, чтобы аж придавило. Ля. Во. Только не съешь веревку. Во. За Украину. Давай. За притулу. Ну, Тимур красавчик. Ну, самый сильный человек планеты работает с его. И Тимур. Ну, извините. Это все фейковый вес. Ну, нас снимай, я вам покажу, что это не фейковый вес. Давай, Димон. Не, снимай сюда. Сейчас я тебе просто покажу. Ага. А если так? Так вот кто ты такой. Тренировки здорового человека. Это тренировки Димончика. Ну. Вот. Давай. Попробуй подпрыгнуть. Димон, ты шею качаешь? Ладно. Так что? О, хорош. А что вы уже оделись? Все? Мы закончили сегодняшнюю тренировку. Холодно? Да. Холодно уже. Не, на самом деле мы так только что поговорили с Димончиком, что мы будем типа каждую тренировку снимать, каждую тренировку закидать, минимальный монтаж. И все, полетело сразу. Ладно. До следующей серии, да? Да. Она будет завтра. Шо? Снимаем. Да снимаем. Всех обнял, всех поднял.